Віддати вживаний одяг, взуття та іграшки з користю у будь-яку годину доби. Такою можливістю вже майже рік користуються франківчани. У самісінькому центрі міста навпроти кінотеатру «Люм'єр» у рамках соціального проєкту «Допоможи ближньому» встановлений контейнер для речей. Два рази на тиждень, вівторок і в четвер, працівники Карітасу на волонтерських засадах, також залучаємо волонтерів, вибирають речі, які є тут у контейнері. Відповідно, вони сортуються у нашому приміщенні Карітасу, і щосереди з 12 до 6 години є видача цього вживаного одягу для потребуючих людей міста Івано-Франківська, а також і області. Майже щоразу приїзд волонтерів супроводжується сюрпризом, проте не завжди приємним. До прикладу, сьогодні працівники, окрім речей, зібрали два пакети зі сміттям. Бували випадки, коли несвідомі франківці плутали такий контейнер навіть з вбиральнею. Ми зустрічаємося з такими випадками, що у контейнері ми зустрічаємо і сміття, і різні такі речі, які взагалі не є призначеними для потреб людини, яка хоче отримати цю допомогу. І ми закликаємо усіх більш відповідальніше ставитися до отримання, до надання тої допомоги ближньому. Тобто ми маємо зразу зважити, що я би отримав з цих речей, які я віддаю для ближнього. Далі речі відправляються у село Крихівці. Соціальні працівники Карітасу сортують їх та готують до видачі. Потребуючим залишається прийти з документами та отримати допомогу. Я мама дитини-інваліда першої групи. І мені підказали, щоб я підійшла, переговорила, може будуть допомагати. І в основному я беру як засоби гігієни, це є підгузники. У мене четверо дітей, дитина-інвалід, дитинства не чує. Приходжу сюди за допомогою раз у місяць, раз у три, коли як виходить. У мене також дитина-інвалід, дитина не чує. Приїжджу сюди раз у місяць, раз у два місяці за допомогою вживаних речей. І ми тут вибираємо речі, вибираємо кофточки, взуття, курточки, колготочки, різні речі, які нам потрібні. Незабаром соціальні контейнери розмістять на територіях греко-католицьких церков. Волонтери сподіваються, що там прикарпатці шкодитимуть менше.